Які розуміються щось в політиці. В політиці розуміється, і якого злякалася сама Яна. Ні, ну якщо Яна ти хочеш, там допіарить, там це в гостях це мій друг, якого злякалася Яна там, так. Да, отак і буде. Так, саме головне питання, що я думаю, що ти все ж таки робиш великий вклад тут, в Естонії, тому що, знаєш, ці всі розмови, що о, українці за кордоном ніфіга не роблять, на фронт не їдуть. Але з другого боку, я коли побачила цей відос з Яною Том, я така, о, вау. Слухай, ну, я сам, чесно кажучи, не сподівався, що я це побачу. Я випадково взагалі про це дізнався, переглядав відоси. І мені в рекомендаціях, ну, там, щось таргетується, якась реклама. І це відео, ну, яке, в якому я себе побачив, від Яни Том, типа, ну, мені зарекомендували. Чому воно мені рекомендує? Думаю, що я зробив не так, що мені рекомендує це відео? Ну таки подивився, а там щось якийсь типу, щоденник. Думаю, ну що ж вона там таке розповідає перед європарламентськими виборами? Я побачив, що там було написано «Язик врага». Я думаю, так, десь я таке чув, щось таке, тема останнім часом десь вживалася. Ну я пам'ятаю, що ну, я писав про це і ну, в цій статті для Postimes було. Але чому я цю статтю написав? Це була реакція на статтю головного редактора Delfi Rus в Естонії. Не пам'ятаю його ім'я, прізвище Шумаков. І він там написав статтю про те, що утискають російську мову тут, прибрали з електронного меню при замовленні McDonald's. І прибрали з сайту Visit Estonia. Але що мене обурило в цій статті, ну це, типа, ну норм, звичайно, він громадянин Росії, хоч тут працює в Русделфі, це ок, зрозуміла його позиція, все одно ж ми там за російську мову, як-не-як виступаємо. Що мене обурило в цілому, ну, в цій реакції, в тому, що людина сказала про те, що тим, що ви прибираєте російську мову з меню, ви насправді робите гірше не лише якісь бабусі з власними, але й українським біженцям, які сюди приїхали. Тобто відбулася підміна цінностей. Ну, цінностей, не знаю, підміна мотивації захищати російську мову, але тепер вже за допомогою українських біженців, які в свою чергу в цілому тут опинилися якраз через засилля російської мови в Україні. Тобто, ну, цей русський мір, який прийшов в Україну, який, в принципі, знищує українців за те, що вони українці, і за те, що вони розмовляють українською мовою, і тепер вони, рятуючись від цього, прибули сюди, і тепер він каже, що а тепер російська мова вам потрібна, тому що вона вам допомагає. Ну, і звичайно, що я там в цій статті написав про те, що чому російська мова є ну, цим язиком врага, і чому це є шкідливим каналом комунікації. Окей, там треба прочитати цю статтю, тому що це довго тут розповідати. Так, але ну, ідея в тому, що це канал споживання чи передачі пропаганди, тобто ворожих наративів. Тобто, якщо ти не знаєш ніякої іншої мови, крім російської, так чи інакше, ти все одно опиняєшся під впливом саме російських наративів. І якщо б навіть існують якісь медіа російськомовні в ЄС, вони все одно не можуть пересилити той культурний, інформаційний вплив, який здійснює саме Кремль. Тому що все одно ну, основні російські смисли, сенси, вони йдуть з Кремля. Тобто ти хочеш сказати, що російські пропагандисти в Естонії почали використовувати українських біженців для того, щоб проштовхувати свої... Ну, вони не можуть сказати, я не можу сказати, що, наприклад, Андрій, здається, його звуть, Андрій Шумаков, він російський пропагандист. Хоча його можна підозрювати в певних проросійських симпатіях. До того, що я не можу сказати, що він пропагандист, але так чи інакше, людина, яка має російський паспорт, вона так чи інакше все одно буде захищати зону комфорту російського середовища. То він все одно хоче так чи інакше його зберегти тут в Естонії, тому що так комфортніше. Але одночасно, що мене здивувало, тобто, якщо ти кажеш про те, що прибравши російську мову з меню там чи з якихось вебсайтів, шкодити українським біженцям, чому ти тоді не запропонував зробити україномовне меню? Ну так. Ну запропонуй, чому? Ні, ну як так? Україномовне меню там чи україномовне середовище створити в Естонії? Ні, це прерогатива лише росіян, великоросів. Ну так от це виглядає насправді. Можливо, я помиляюсь, можливо, він просто не додумався до цього. Давай поговоримо про партії, які можуть нашкодити українцям тут в Естонії. І я знаю, що ЕКРА є, угу. Так?
є ЕКРЕ, яка дуже частенько навіть в парламенті зазначає, що ой, якісь там українці щось там зробили, прямо на парламентських засіданнях. І є ось ця центристська партія з Яною Том, яка теж не гнушається... З Михайлом Кілвартом взагалі, він очолює. Партія ЕКРЕ – це окрема історія. Це я чула, що вони там поступово розпадаються. Про це я спитаю. Вони не розпадаються, насправді вони набирають популярність. Я більше хочу сказати, що саме центристи, не можу сказати, що розпадаються, але у них є певна криза, тому що досить багато впливових членів партії залишили цю партію. Наприклад, Юрій Ратас, який був прем'єр-міністром попередньої коаліції і був лідером партії центристської, до того, як був Міхаел Кілвард, обраний, здається, в цьому році. Я не експерт в естонській політиці, я так трошки слідкую. Давай дивитися з того боку, що нам з цього, що нам українцям з цього? Насправді, я не можу сказати, що вибори в Європарламент від Естонії якось сильно вплинуть на українців чи на українське життя, тому що в цілому ці вибори Європарламент, вони більше показали, скажімо так, проміжні симпатії виборців в певних країнах. Тобто, звичайно, склад парламенту після виборів Європарламент, він якісно не дуже змінився. Праві там набрали трошки більше, ніж в минулому скликанні, але все одно коаліція буде складатися з тих же самих сил, як і в попередньому парламенті. Це такий собі, екзит-пол чи зріз опіній, чи цих думок виборців саме на зараз. Тобто ці результати показують, що змінилося. Тобто, чи коаліція там на чолі з якоїсь партії, вона міцно тримається в цій державі, чи ні. Чи там, наприклад, опозиційні сили більше набрали, чим партія, яка в правлячій коаліції в певній країні знаходиться. Тобто це такий, більше зріз думок того, що буде очікувати Європу на наступних виборах. Що стосується Естонії, в цілому тут головний результат те, що партія, лідируюча партія в нинішній коаліції урядовій, реформістська, вона втратила один мандат. В цілому вона могла розраховувати на два, треба теж про це сказати. Але вона втратила цей один мандат, тобто вони лише одного представника відправлять на Європарламент. І це такий головний сигнал прем'єр-міністру Кая Каллас про те, що не все добре в тій політиці, яку здійснює їх парламент, її уряд. Чекає, щоб популярно для тих, хто взагалі не розбирається. Вони втратили там один мандат. Це означає, що проросійські партії набирають тут все? Ні, а і одночасно проросійські партії теж нічого не набрали, тому що умовно проросійську можемо називати цих кескаракон, центристів, де головними претендентами на... Знову ж таки, максимум два мандати, тому що так голосують в Естонії, тут найбільше розраховувати неможливо, тому що більш-менш рівно люди розподіляють свої голоси між п'ятьма силами, приблизно. Не можна сказати, що проросійські сили отримали більше, хоча одночасно, можливо, такою сенсацією є те, що кандидат від партії КОС Айва Петерсен тимчасово отримують його в СІЗО у в'язниці через те, що його звинувачують в державній зраді. І він все одно пройшов, і він набрав? Ні, він не пройшов. Там ситуація така, що він балотувався від цієї партії КОС. Так, чекай, тут давай почнемо з іншого боку. Давай. Як він опинився в СІЗО? Довга історія. Ти коротко, щоб зрозуміти. Коли були останні парламентські вибори, він промотував таку проросійський порядок денний. Потрібно припинити допомагати Україні, потрібно відновити добросусідські відносини з Росією і так далі. Звичайно, що за цією популістичною риторикою приховувалась звичайна... Проросійська позиція. Так. Вішенкою на торті стало те, що під час якраз виборчої кампанії, чи здається, вже навіть в тиждень, коли відбувалися вибори, він поїхав на Донеччину, на окуповану Донеччину. І він там щось розповідав. Звичайно, що в проросійському сенсі. Тобто, тут знову ж таки питання, яким чином громадянин Естонії опинився на окупованій Донеччині, що він там робив, що він там робить і так далі. І після цього, як він повернувся, його закрили. У нього ще був такий напарник, такий одіозний Іванов. А він, здається, виїхав. Він швиденько зорієнтувався, він виїхав до своїх цих братів північних, чи північних, А цього закрили. І відповідно з цього часу він знаходиться під слідством. Його справа є закрита, тобто вона відбувається в закритому режимі. Слухай, чекай, перепитаю тебе, а якої це партії? КОС.
когось. Ну, типу, разом. Але центристи, центристи, я на тому, вона в іншій партії. Вона в іншій партії, але, так, звичайно. Але, наскільки я чула, я не знаю, наскільки це правда, я чула від естонців, що це за політики, яких позбавили права перебувати в Естонії, за кого я на тому це так в суди подає? Я, чесно кажучи, не слідкував, за ким вона там... за ким вона там доглядає, кому допомагає. Можливо, це стосувалося там деяких проросійських активістів, які там організовували ці там безсмертні полки там, і так далі. І їх там попросили, точніше, їх позбавили посвідки на проживання тут, тут в Естонії. Це вони не пов'язані, вони собі там окремі сили. Слухай, ну вони там всі в цих проросійських тусовках якось пов'язані, але звичайно, що вона, ну мабуть, вони не прямо завжди пов'язані. Ми не можемо сказати, що а, оцей, якого вислали, він афільований там з Яною Том, тому що він там отримує гроші, знаєш, чи не отримує. Ми, звичайно, про це не знаємо. Це ми можемо допускати лише це все. От, і на чому ми закінчили? Про цього Айва Петерсона. Тобто він знаходиться під слідством, ув'язнений, затриманий, так? Тобто не на свободі. Але, тим не менш, він за законом все ще може балотуватися. І він балотувався один від партії. Тобто одна людина від партії. А тут, ну, знову ж таки, нагадаю, відбуваються вибори за пропорційною системою з відкритими списками. Тобто партія висуває там декілька кандидатів, і коли виборець голосує, він голосує за кандидата, і відповідно цей голос іде і за кандидата в рейтинг, ну, для нього, і за партію. Відповідно, потім, що партія там отримала, наприклад, два мандати, ну, за загальної кількості виборців, тоді два найкращі кандидати отримують ці два мандати. От, а він був один. Тобто, відповідно, ніхто, крім нього, не міг збирати голоси для того, щоб він став представником в Європарламенті. Але, тим не менш, він набрав 11,5 тисяч голосів. Тут в Естонії. В Естонії. Ну, окей, тут треба, знову ж таки, по цифрам сказати, тому що, ну, для українського слухача там, чи глядача це взагалі ні про що, не зрозуміло. Загалом, явка була досить низька, 37%, хоча вона вища, ніж на попередніх виборах була, але все одно низька. 37%. В абсолютних цифрах це 215 тисяч виборців віддали голоси. Тобто, ну, можемо там... Тобто, у нього десь 5%? В нього 3%. Це, типа, небагато, але, ну, і немало, насправді. Да. Для того, щоб він пройшов... Чекай, скільки було, скільки всього балотувалося людей? За всім списком, я не знаю, скільки всього балотувалося, ну, але ти можеш уявити. 7 людей пройшло, так? Так. Найбільше, ну, і серед всіх, набрала Маріна Кальюрант. Це лідер соціал-демократів. Як вони до українців? Я не знаю, що вони вона знають. Вона дуже позитивно до українців відноситься. Вона підтримує українців, це точно. Тобто щодо неї нема сумнівів. Її партія набрала, здається, 71 тисячу. Взагалі переможцями стала партія ІСАМА, це Батьківщина. Але не та Батьківщина, Юлі Тимошенко. От, тут своя є. Так, але, ну, тобто розумієш, то яка математика. А як Батьківщина до ІСАМА, як вона? Вони теж проукраїнські. Тобто, ну, в цілому дивись, перше місце це ІСАМА, вони набрали, здається, 77 чи 79 тисяч голосів. Але справа в тому, що ти, наприклад, набрав 77, наприклад, тисяч голосів, але твій перший кандидат, ну, тобто він, хто переміг, він міг набрати менше голосів, ніж партія, яка зайняла друге місце. Ну, наприклад, 77 тисяч і сама взяла, 71 тисячу взяла, і це соцдеми. Але лідер соцдемів сам по собі більш популярний, ніж лідер і сама. Але давай так, щоб не сильно довго, саме головне, що у нас, що обидві рядуючі партії, вони проукраїнські. Так. Вони підтримують так, Україну. Так. Ну, а далі там на третьому місці, здається, реформісти. І вони, ну, найбільші лузери вважаються, хоча теж проукраїнська позиція, але вони втратили один мандат. Потім, здається, якраз йдуть, або вони там трошки, ну, вони там неважливо, але вони все одно по одному мандату взяли. Потім іде Кескара Конт. Це центристи. Центристи, так. Центристи проросійські і Екера проросійська. Ну, давай так... Умовно, ми їх називаємо. Умовно. Звичайно, що вони ніколи не скажуть, що вони проросійські, але вони, звичайно, в своїй риториці спираються саме на російськомовний електорат. Проросійський електорат, так. Ну, просто будемо обережними, щоб в тебе відео не дуже сильно хайпувало, що ці українці назвали цю партію проросійською. Ну,
ну знаєш, може це так, звісно, це можна некоректно так називати, але для мене світ трохи чорно-білий, тому що в мене в країні війна, в мене світ чорно-білий. І коли людина, там, наприклад, лідер партії, яка говорить, я за Естонію, але давайте повернемо в Естонію активістів, росіян, які тут просували русський мір, ну, то тоді... А вони ж не скажуть, що вони просували русський мір, вони скажуть, а вони захищали права російськомовної меншості тут. Ну, тобто, це так. А що, вони так сильно тут страждають? Ну, вони вважають, що так, що російська мова тискається в Естонії. Тому що естонці говорять естонською? Вони ж можуть, знаєш, як сказати, що ви нас називаєте проросійськими, а ми насправді підтримуємо Україну в цій війні. Але, тим не менш, ми все одно виступаємо за захист російськомовних. А не треба плутати російськомовних і громадян Росії, які здійснюють агресію на території України. Ну, знаєш, це ну, такі... Ну, це красиво можуть так, казати, так, ну, нічого. Так. Але... Це так само, знову ж таки, тепер саме піар буде. Чому багато російськомовних, там, журналістів, там... якихось там лідерів думок, чому вони були незадоволені цією статтею, тому що вони наче з одного боку повністю за Україну, але одночасно, коли я називаю російську мовою ворога, це їх зачіпає, тому що ти все одно не можеш виконати ну, російську мову, тому що окей, я, наприклад, знаю російську мову, я знаю українську мову, знаю англійську, там трошки естонську знаю, і я можу легко відмовитися від російської мови, тому що для мене це, ну, мова ворога, по суті, зараз. Хоча вільно володіє нею, да? А вони не можуть від неї відмовитися, тому що у них немає іншої мови, яка була б адекватною заміною для цієї мови. І все одно ця мова для них стає таким ідентифікатором їх сутності. Ну, так... Тому їх теж можна зрозуміти в цьому сенсі. Тому що вони, можливо, і серцем, і головою підтримують Україну, але одночасно вони не можуть сприйняти цей тезис про те, що російська – це мова ворога. Так от, що про Айво Петерсена? До речі, в нього кажуть, що справжнє прізвище Крилов. О, прикольно. О, тобто, ну, це, так, це, а це, я на тому, вона теж змінила ім'я, вона писалась через J, тепер через Y. Красногорова чи щось таке. Чи навпаки. Але я думаю, що це прізвище, мабуть, чоловіка. Ні, вона чому? Ім'я нещодавно, вона якось мені казала... А, точно, я не пам'ятаю. Зараз вона через J пишеться, як на естонський лад, а на попередніх виборах через вона y? Через Y писалася. А, окей. Не знаю, не слідкував. Більш російська транслітерація. Просто зайво, що цікаве, що людина, яка знаходиться ув'язана там, під слідством, звинувачується в державній зраді. Звинувачується в державній зраді. Окей, ми не знаємо, чи доведуть його провину, чи його посадять чи ні. Але, тим не менш, досить багато свідчень говорить про те, що людина працювала, чи співпрацювала, чи ну, якимось чином там, з тією стороною, проти якої Україна зараз веде боротьбу. І це відомо. Ну, тобто це не такий вже ну, прихований факт. Тобто він, в принципі, не приховував своєї проросійськості, чи антиукраїнськості, я б навіть так би сказав. Але, тим не менш, він отримав 11,5 тисяч голосів. Знову ж таки, про математику тепер говоримо. Для того, щоб бути обраним, отримати один мандат, треба було набрати приблизно 35 тисяч голосів. Тобто, ну, партії, які набрали більше 70 тисяч голосів, отримали два мандати, ті, що менше 70 тисяч, отримали один мандат. Ну, і відповідно, якщо там остання партія набрала там 35 і плюс, то вона теж отримала один мандат. І відповідно, вся центристська партія отримала на цих виборах 45 тисяч. Я на том, здається, отримала десь 9 тисяч. Щоб не збрехати, а то образиться, я на том. Здається, вона 14 тисяч отримала підтримку. 14, здається, тисяч вона отримала підтримку. А 11 тисяч пішли Айво Петерсону, і вони нікуди не враховуються. А вони не можуть, все одно немає достатньо цифри скооперуватися. Ні, вони не можуть. Ну, вони не можуть, але справа в тому, що... Бо в Україні об'єднуються партії. Ні, але ж треба було це робити раніше. Але, все одно, розумієш, центристська партія, вона ж... Хоч ми її називаємо проросійською, але ж вони не вважають себе проросійськими. Але тема така, що цей Айво Петерсен, він, по суті, забрав 11 тисяч голосів у центристської партії. Здається, математично все одно б їм не вистачило для двох мандатів. Тобто Айво забрав у Яни то? Так, ну звичайно, тому що база електоральна база Айво Петерсена – це
звичайно, про російські вибори. Звичайно, там хтось може там зараз скаже, та ні, там і естонці теж можливо, ну я маю на увазі етнічні естонці. За останніми новинами, які я бачив, десь 4,5 тисячі в Таліні проголосувало за нього, 3 з копійками проголосувало в Ідавірома. Ідавірома це російський регіон. Так, не російський регіон, естонський регіон з переважною кількістю російськомовних, навіть так. І ну і справа в тому, що на ці голоси, тобто Айво Петерсон сам нікуди не проліз, але тим не менш досить багато відібрав електорату, який центристська партія могла вважати своїм. І тут теж, ну, типу, певна криза є для центристської партії, тому що вони бачать, що їх електорат, як це, як проросійський чи такий не дуже проестонський, він відходить до таких радикалів, тому що Айво Петерсон це такий, типу, до речі, цікаво, він лівий популіст, такий, скажімо так. Що естонська політична система хотіла? Вона хотіла мати, ну, вона розуміє, що ну, суспільство розколоте між там етнічними естонцями, росіянами, етнічними росіянами, і вона хотіла мати ця політична система в цілому, мати таку партію, яка могла б об'єднати і етнічних росіян, і етнічних естонців. І ці Кескаракунд, ну, на мою думку, вони так мали ну, виконувати цю функцію об'єднавчу між оцими паралельними світами, я б сказав би. Але все рухається так, що оці росіяни під впливом знову ж таки подій, що відбувається в Україні, під впливом російської агресії, не хочуть бути, скажімо так, проестонським росіянам. Вони все одно займають проросійську позицію. Тобто, по суті, люди, які проголосували зараз за Айво Петерсона, це ті люди, які підтримують війну в Україні. Тобто, це громадяни Естонії, які підтримують російську агресію в Україні. Ну, але те, що вони набрали не так багато голосів, що вони нікуди не прийшли, це говорить якось... Це дає якийсь позитивний... Ні, ну це вони набрали мало, тому що ну, в цілому в нього досить погані умови були для того, щоб цю виборчу кампанію вести, тому що він був ув'язаний. Так? По-друге, в нього немає членів партії впливових, які б теж могли б ну, підзібрати голоси. Ну і плюс партія, скажімо так, знаходиться на межі між законом і незаконом. Тобто вона така. Але тим не менш, люди, розуміючи, що лідер партії, який звинувачується в державній зраді, який підтримує російську агресію проти України, ну схоже так. Ну він, звичайно, скаже, що він за мир, але ну, ми розуміємо, що це все брехня. Вони свідомо йдуть і голосують за російську агресію в Естонії. Тобто це небезпечно. І справа в тому, що ти кажеш, вони мало набрали, але справа в тому, що схоже, що вони можуть набрати більше, і особливо вони можуть набрати більше, коли будуть це місцеві вибори. В певних муніципалітетах можуть прийти люди, які підтримують цього Айва Петерсона і позицію, яка підтримує. І тоді буде не тільки українцям недобре, а й естонцям. Так. Тобто це такий, дуже... знаєш, вже такий натяк на певний сепаратизм може бути. Що буде? Питання? Ні, давай я залишу вже на наступне відео. Питань купа. Подивимось, як зайде. Давай. І якщо що, то можемо продовжувати такі просвітницькі бесіди. Тому що, наприклад, мені дуже цікаво, як політичне життя Естонії, як оці всі партії, вони взагалі впливають на наше українське життя, як нам тут. Тому що декілька років тому я пам'ятаю, що партія ЕКРА, наприклад, вони хотіли, щоб українцям не давали резиденс перміт. Добре, не пару років тому, це років 4 було, що якщо ти не працюєш, то тобі відразу, у них якась така ідея була, що якщо не слухай, працюєш, ну, слухай, вони ж в цілому ЕКРА така антиімігрантська партія, тобто вони ж ну, такі крайні праві, тобто вони, в принципі, вони послідовні в своїх позиціях, тобто це, знаєш, Естонія для естонців, там, типу, ні мігрантам, тобто, але якщо вони ще темніший колір, ніж білий, так що... Не засмагати. Так. Тобто, але розуміння таких питань все-таки, знаєш, можливо, коли ти ходиш в магазин, купуєш собі щось поїсти, прийшов з роботи, пішов, це, можливо, тобі здається, що тебе не стосується, але коли ось такі цікаві новини приходять, чи розуміння того, що там якісь проросійські партії, так, або якісь... Ну, слухай, я думаю, що от Естонія, в принципі, вона від антиукраїнського впливу, вона... Ну, в безпеці знаходиться. Тобто, ну, я думаю, що українцям боятися ну, ні за що не потрібно. Тобто, нічого тут такого в політичному ландшафті не зміниться, щоб змінило кардинальне відношення
більшості естонського суспільства до українців. Воно все одно, ну, залишиться позитивним, і, ну, підтримка України залишиться на досить потужному рівні. Тому що в цілому, ну, естонці вбачають в підтримці України більше свою власну підтримку своєї державності. Тому що вони, звичайно, прекрасно усвідомлюють, що якщо Україна зникне з європейської мапи, політичної мапи, то наступним буде країни Балтії, ну, Естонія, зокрема. Бо у неї прямо прямий кордон тут. Ну, тому що це, ну, це і кордон, і це логіка в цілому російської агресії. Якщо тобі дозволяють завоювати таку велику країну в центрі Європи, то, відповідно, а що тебе стримує для того, щоб забрати свої історично приналежні території далі? Ну, вони не настільки історично приналежні. Ні, ну я ж кажу, що я ж в лапках це сказав, звичайно. Добре, так. Дякую тобі велике, що ти прийшов. Та нема за що, запрошуйте ще. Я ще тебе обов'язково запрошу.